мене навіть не знає. В них реально, ну, типа. Європа, мені ж приємно було. Європа, так. Приємно, з ким він там. Понад усе! Понад усе! Понад усе! Це перед завтрашнім приїздом вони такі лосовкою. Взагалі-то не зовсім інакше. Навіть окуляри не розбили. Так. Пише. Може не вивчати.
Вот еще стоит одна группа персонажей в штатском. Эти уже постарше. Думаю, что это сотрудники милиции переодеты. Позвони, пожалуйста, в рядах спускаемся, и спроси, куда нам... Я думаю, что спускаемся по кругу с детства. Идем, сливаем. И... Вообще, я не знаю, что сейчас. А что, зачем нам сливать? Пошли вниз, пройдемся. Посмотрим, что там. Что нам сливать? Транслировали. Сольем еще. Ну, фотки я. Да, сольем. Думаешь, нас здесь пустят? Наверное, пустят. Сейчас. Фотки. Сейчас попробуем, да, выйти. На Крещатик. Под Киркой. Интересно, а что нам это? Ничего не по лицу через обратно. Да. Провоцировали нос. Была провокация здесь? Конечно. Вы не ему чеколись и по лицу кулаками. Так я стою просто с папой. Мне повезло, что на меня сзади человек каску еще надел. Я стою просто с папой. Убегай и каже, легай на землю. Ложись. Я же народом просто задавить. Слышим, Мудрич, что ему можно?
Ну, я так розумію, що Захарченко говорив, що 10 числа мають звільняти Київську міську держадміністрацію, тому не знаю, яким чином вони будуть це робити. Там же територія Майдана, недоторканність, але... Та там провокатори сьогодні стекло побили. Скло побили, да? Стекло прямо внутрі, так. Ті ж самі засильні і Захарченко. Але розумієте, деякі, типу, фракції, молоді хлопці, які за Україну є всередині, вони нормально йшли. Скажіть, чому вони всі камери йшли на людей, коли баркади поламали і просто ніж вийне торкали людей, але бігали з палками і чекали, отако, які по палці тримають і били, і деякі шуми. Просто зміст, деякі люди, деякі. Просто така тактика вона. Не зробили як? Ніби мирно, але в той час тихенько почнемо. А ви з Канади? Ні, я не з Канади. У мене друзі з Канади, які мені подарували такий прапор і попросили, щоб революція все-таки пройшла з цим прапором. Цікаво, їхні думки, підтримка їхня. Так, це важливо. До речі, я вам хочу сказати, що сьогодні я спілкувався ще із людьми з Канади. Вони 160 чоловік приїхало тепер на підтримку, прилетіло. І вони сказали, що будуть, не знаю як, до кінця, не до кінця, але будуть стояти на Майдані, і завтра буде канадських прапорів дуже багато. Добре, нам така підтримка буде не зайвою. Дякую, піду я далі. Сидім, не перемогу. Ну, приїжджайте. Що вони, що на Майдан приїдуть чи ні? Так. Як на Майдан? Так. Це Спільно ТВ. Продовжуємо онлайн-трансляцію з місця подій. Показуємо все, наскільки вистачає наших людських та технічних ресурсів. На жаль, їх дуже мало. Якщо буде можливість, якось нам допомогти, дуже б хотілося. Нам, звичайно, більше камер, більше людей. Очень интересно, на мой взгляд, позиция церкви в этой ситуации. Вначале вообще он более-менее нормальные вещи говорил. Конечно, смешно. Не, у меня не замерзли руки, просто не... Давай я поношу, держи, я ношу краску, я держу. Дай мне банку в... положу в карман. Я не разворачиваться, ага. Жилет передел наперед. Правильно. Не видно, что там... Зараз ми трохи переобладнуємо.
Луганск. Ну я спас би якийсь там мінерал. Я щитами спалився на мене і все. Я такого, я думав, що вони відріжуть ногу. Але що робити? Чекай, давайте підписуємо. Я вже думав, бля, приємно. А, Мирон. Спеціально для мене. Дубль номер 2. Стоїш, готовишся до 6-ї чергування. А, десь не читав, а. Вона пізно пройшла. Сказав, коротше, ні, сказав, знаєш... Спільнобачення. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте? Я пройшло по Шуленському. Всю подію. Як звичайно, зерів брутального наступу на мирних відбувань. Це вони почали десь третій. Народні депутатам розбили голову, покалічили людей, відтіснили, загарбасили величезну кількість майна. Відбувається кожного дня на вулицях України. Це саме те, проти чого люди вийшли протестувати. А ідея їх була зачистити перед іноземними гостями, правильно ми розуміємо? Очевидно, так, що картинка існує, що... Але ж вони дали все засняти, і ті зранку побачили, як це було. В моєму дитинстві була така приказка, були б мозги, був би струс мозку, а так просто забиття. Але знову скандал, знову не подобається. В голові людей було. Звичайно. Як? Сьогодні день підтверджує дорослі сімейці. Знову не можна. Так, ми по дорозі сюди наверх бачили, як з КМДА вибігли хлопці. От, і були налаштовані якось не дуже. І ми остудили їх гарячі голови. Вони не приймали, участь в бійці фактично. Але були заведені. Мабуть, таке було. Да, заведені. Ну, не знаю, може я скажу крамольну річ, але... Мені сподобалось, як все ж таки на цей раз культурно вони зробили свою справу. Ці і беркутівці, і ВВ. Це підкреслює, що 30-го числа був скоєний злочин. Точно, точно. Я був там, я знімав на Банковій, і я бачив. І він був просто провокаторів, конкретних провокаторів, які цей злочин був. Ну, всі бачили вже відео, і ми багатьох відео. Застосована була надмірна сила, і це було зроблено навмисно. Тепер ми ще раз в цьому впевнилися. Точно, різниця велика дуже. І ви бачили, мабуть, майже все. На жаль, у нас переривалася трансляція. Не встигли ми докупити паралельну камеру, смартфон, щоб знімати з двох і нічого не втрачалося. Ми дуже просимо, поповнюйте наш рахунок, нашу
картку, яка, номер якої ви бачите зараз в трансляції, або ту картку, або на що сайті. Є на сайті, да. Або напишіть нам spilno.tv@gmail.com, чим ви можете і хочете допомогти, і запитайте, як це зробити, і ми кожному особисто відповімо конкретно, детально, поспілкуємося, знайдемо якісь варіанти співпраці. Це може бути техніка надана тимчасово для роботи, те, що нам потрібно і не вистачає. Ми працюємо, мобільний комплект, з якого ми зараз транслюємо, складається з iPhone 4, 4S. Модему Інтертелеком і зовнішнього живлення, так званий банка акумуляторів, да. Ну і так званий свісток. Да. Модему Інтертелеком, Wi-Fi, Wi-Fi інтернет-модем, так званий свісток. Якщо у нас буде камера просто не витримують. Одна камера впала, розбилася. Деякі камери довелося списати через те, що вони через деякі погоду, не зовсім втратили там сиру погоду, вони здали в ремонт і вони будуть відремонтовані, але тиждень треба чекати, і це також погано. Техніка не витримує. Нам потрібно більше техніки, тим більше, що майданом наша діяльність з висвітлення важливих подій громадського життя України не закінчується. Там більше світла. Ми будемо тримати вас у курсі подій і далі. Незалежно від того, яким чином будуть розвиватися події, ми будемо, ясно, що знімати, ми будемо навіть робити передачі. В найкращому випадку буде що знімати. Цей період перебудови, він буде потребувати висвітлення усіх нюансів і моментів. І треба буде показувати, як народжуються нові якісь патерни життєдіяльності бізнесу, діяльності громади, народження громадянського суспільства у якихось від маленьких гуртків до якихось великих об'єднань. І є у нас багато планів. До речі, ми відкриті до пропозицій з вашого боку. Якщо є якісь ідеї чи потреби ви бачите, то пишіть нам spilno.tv@gmail.com. Собачка, забув сказати. spilno.tv@gmail.com. Ну, або заходьте на сайт spilno.tv. І побачите там адреси і всі наші реквізити. Дуже дякуємо усім, хто зараз вночі, глибокої ночі, дивиться нас і цікавиться, не спить тим, що проходить в Києві. Намагаємось знімати найважливіші події. Зараз, до речі, можете нам підказати, написати в чаті, що б ви хотіли побачити, чи кого почути.
До речі, хочу сказати, подякувати службам міста, які все ж таки, незважаючи на ситуацію, працюють. Вон ви бачите вивоз сміття, потягнули контейнер в день, ходять прибиральники, на вулицях дуже чисто в Києві. Вони спокійно виконують свою роботу, яку її побільшила, але вони справляються. Не знаю, як будуть прибирати сніг, якого все більше і більше. Знайшов телефон? А? Ти ж дзвонив. Ми вже чуємо, що на Майдані виступає Руслана. Вона сьогодні обіцяла не спати. Бідна і щаслива одночасно. Там тепліше. Революції так, імітації ні. Ага, революції так, імітації ні. А хто імітує у нас революцію? Не знаю. Наверное, вони вважають, що революціонери тільки вони, а всі остальні займаються імітацією. Ага. Ну, треба було так пояснити. Можна, так можна поняти цей лозунг. Пожалуй. Ви бачите вже вдалині екран, на якому виступає якийсь бард. Не знаєш, хто це? Вон Льоша Мачара, по-моєму, там з'явився на сцені. Дідзя Закарпатський.
веселый. Руда у него, я с Бойска не дачу. Дзидзя? Руда. Да, да, вот с такой Руда, такая. Лопатой. Да, да, лопатой. Тягав капюшон, бо вітер підсилився, сніг мете. Майдан живе своїм життям.